Ми відчуваємо в останні тижні істотне загострення воєнної ситуації на Бахмутському фронті, на її північному і південному флангах. Жодного послаблення немає. Більше того, ворог знову почав атакувати великими групами людей, не шкодуючи людей. Чого раніше не було, бо десь місяць перед тим ворог перейшов до тактики малих груп, коли він під артилерійським прикриттям мінометним підходив під наші СПшки, намагався заскакувати в окопи, атакувати. Зараз ми знову бачимо величезні маси противників, які атакують у цьому напрямку, задіяна броньована техніка, багато артилерії. Ну, він і так тут, Бахмутський фронт, ніколи спокійний не був, але зараз маємо таке істотне загострення ситуації на фронті. Ну, але все ж ми фронт тримаємо міцно. Ворог атакує знову в лоб, безглуздо, втрачає дуже багато живої сили. Ось так, що фронт тримається і тут перемелюється дуже багато ворога, і чим більше його тут перемелиться, тим менше буде в нього шансів на якісь більш обдумані наступальні операції в Україні. Угу. На мою думку. А скажіть, будь ласка, аналітики з фонду «Русь сидяще», вони підрахували, що у ПВК «Вагнер» з 50 тисяч завербованих, ув'язнених у російських колоніях на війну в Україні, що їх нібито от з 50 тисяч залишилось 10 тисяч. Кажуть, що всі інші або вбиті, або 300, або зникли безвісти, або дезертирували, або здалися в полон, каже от голова цього благодійного фонду. Ви спостерігаєте зміну контингенту того, який зараз намагається наступати? Чи менше стало вагнерівців? На нашій ділянці фронту наступають вагнерівці. Причому мають якийсь, я ще раз кажу, божевільний наказ іти вперед, незважаючи на обстановку. Рухаються по прямій місцевості, яка повністю прострілюється. У нас декілька розрахунків важких кулеметів, гранатометів знищують їх далеко до наших підходів. Виявляємо коптером десь кілометр за два, за два з половиною, і вже за два кілометри ми можемо їх накривати нашим автоматичним гранатометом МК-19, і так само ми працюємо з важкими кулеметами. Тобто бачимо, що тут і далі є вагнерівці, їх є багато, і вони мають якісь дуже самовбивчі накази йти вперед, незважаючи ні на що. Зранку до вечора тривають штурмові дії, цілу добу триває робота ворожої артилерії, і дуже часто прилітає ворожа авіація. А щодо власне от ворожої артилерії, напередодні головне управління розвідки воно опублікувало перехоплення розмови російських солдатів, в яких вони говорять про те, що по багатьох фронтах, ну вони кажуть навіть там по всіх фронтах, в них пішов наказ про економію снарядів. Ви спостерігаєте цю економію? Чи стало їх менше? Можливо, якогось класу снарядів стали менше використовувати? Інтенсивність артилерійського вогню, очевидно, менша, ніж була на початку літа минулого року, коли ворог нон-стоп валив з усіх видів артилерії, і касетки прилітали, і міномети, і танки. Але все одно ворог має поки що на Бахмутському фронті перевагу кількісну в артилерії. На відміну від нас, у нас є якісні переваги. Тобто наша арта стріляє точніше, але ворог тут не шкодує. І міномети, зараз вони підтягнули танчики, тобто працюють активно. Не можна сказати, і все одно поки що зберігається перевага. Поки що, на жаль, паритету немає, принаймні на цій ділянці фронту. А враховуючи ту ситуацію з Соледаром, яка склалася, чи змінилося щось для Бахмута в кількісному, в плані обстрілів, в плані, знаєте, заходу з різних флангів і так далі? Ну, противник підтягується ближче до Бахмута, але ми контролюємо ключові траси постачання. Є декілька доріг на Бахмут, якими ми спокійно проїжджаємо. Десь якісь частини маршрутів зараз перебувають під вогневим контролем противника. Так само, як і Солодар перебуває під нашим вогневим контролем. Те, що туди вороги зайшли, це не значить, що вони себе там спокійно почувають. Наша артилерія теж добряче не дає жити ворогу на тому напрямку. Так ворог намагається і далі якби обійти Бахмут з півдня, перерізати трасу Константинівка Бахмут і намагається перерізати трасу, яка йшла від Слов'янська на Сіверськ.
Ось, але десь шляхом лобових атак з величезними втратами ворогу вдається трошки просунутися, але фронт Бахмутський тримається міцно, і з такими темпами в них армії не вистачить, щоб просуватися, тому що їхнє просування дуже мінімальне. А скажіть, а чи спостерігаєте, от ви з приводу тих вагнерівців, які зайшли в Соледар, пишуть військовослужбовці, що от нібито вагнерівці, які зайшли в Соледар, вони без підтримки артилерії, і фактично зараз наша армія тримає Соледар під вогневим контролем, і відповідно вони знаходяться в такому вогневому мішку. Ви можете щось про це сказати? Останніми днями противник підтягнув артилерію. Так, якщо спочатку вони захоплювали піхотними штурмовими групами, зараз ми вже бачимо посилені роботи ворожої мінометки, достатньо інтенсивна броньована ворожа техніка, танчики. Тобто зараз ворог підтягує туди артилерію, але правдою є те, що так, місто прострілюється українською армією, і мінометка наша працює, і ми тільки помічаємо десь рух ворога, а вони зараз рухаються такими великими масами по 15 людей, по 20, зразу намагаємося їх накривати, щоб вони не могли підійти до наших передових позицій.